заявки не автоматично формуються? Так, автоматично. Колеги, я хочу вам подякувати кожному за службу і вашому обличчі, всім вашим побратимам, які кожного дня заступають по території Сумської області. Я вам дякую за вашу стійкість, за вашу мужність і за те, що ви з перших днів широкомасштабного вторгнення знаходитесь в строю. Добрий день. Добрий день. Це артобстріл. Ми документували наслідки. Наслідки вони попередньо здійснили обстріли. Не бачу. Дякую службі. Дякую українському народу. Дякую здоров'я. Дякую. Важка доля випала на нашу державу і на громадянина, свідомого громадянина нашої держави, хто став до лав Збройних сил України. Національної гвардії, Державної прикордонної служби в цей важкий час. І ви саме ті, хто звело на себе той тягар відповідальності за нашу державу. Дивлячись на вас, вся наша держава знає, що країна в надійних руках.